Мрії збуваються. Втілити постановку «Ханум» директорка Одеського театру музичної комедії Олена Рідько хотіла давно. Одесити і грузини. Ми дуже близькі по характеру, по толерантності, по відношенням к другим національностям. Це произведення, у всіх персонажей є своя історія. І своя історія любви. А как я, то, что я все время декларирую, все время подчеркиваю, что у нас театр и все спектакли нашего театра о любви. Дія вистави відбувається у Тифлісі, Тбілісі, у його найколоритнішому кримінальному і діловому вірменському районі Авлабар 150 років тому, коли Цагарелі написав свою п'єсу «Ханум» про кохання, стосунки і двох свах. Найвідоміша постановка – «Ханума» Товстоногова у Большому театрі, яку потім записали для телебачення. Але не очікуйте побачити повторення у нинішньому одеському мюзиклі режисера Дмитра Білова, починаючи від назви і продовжуючи трактуванням деяких персонажів. Наприклад, грузинського князя Петіашвілі, який розорився, а щоб поправити свої справи, вирішив одружитися на юній дочці багатого вірменського купця, закоханій у молодого племінника князя. Князь в цій п'єсі, в ізначально в п'єсі Цигарелі, в фіналі сам говорив, що молоді люди, давайте любіть друг друга, я не буду в цьому участвувати. В совєтському варіанті і з нього зробили дурака і віддали за нього старуху. Він там виглядав совершеннішим таким недалеким, глупим старичком. В оригінальній п'єсі це мудрий персонаж, який в течение п'єси приобретає нове качество. Він вдруг розуміє, що любов може спасти світ. Постановка цієї п'єси, цього мюзикла, попытка возврата к той проблематике, к тем темам, которые были подняты Авксентием Цигарелли в 1882 году. Музика Гії Кенчелі також зазнала змін, оскільки композитор написав її для драматичної вистави, для мюзикла її потрібно було доопрацювати. Тому під керівництвом диригента-постановника музику аранжували Наталя Архіпова і Олексій Петухов, зберігши лейттему кожної мізансцени і персонажів. Ви там услышите не тільки обыкновенный джаз, я думаю, що там ви услышите такі направлення, як сальса, самба, буги. В общем-то, там даже кусочки будут полиритмии, там, где будет меняться ритм в хромоте, например, там 3-5 четвертей. Музиці відповідатиме хореографія. Хореограф-постановник Марина Соконцева пообіцяла, що замість традиційних грузинських па у мюзиклі буде суміш відповідних до музики танцювальних жанрів. Музика, собственно, диктує, ми слышим і двигаємося під неї, но двигаємося не самі по себе, а двигаємося, щоб передати, что чувствует персонаж, что чувствует герой, как существует народ на рынке. И хореография простраивается даже не на уровне какого-то танца, а на уровне жеста, пластики, как существует, и она для каждого отдельно. Стиль костюмів художниця Анастасія Шанталинська вирішила не прив'язувати до традицій суто грузинського костюму, а передати атмосферу безчастя. І додала одеську особливість одягатися. Атмосфера ринку і такого принципу «надену все лучше сразу», да, мені хотілося вот це тут відразити. Тобто, должно було бути все дуже виразительно. І, собственно, к этому я стремилась. В цвіті, в фактурах, в громоздких головних уборах, когда прическа большая, коса туда еще куда-нибудь, шляпа сверху, где-то совсем наверху. В общем, сборная солянка, такой микс. Аби костюми виглядали цікавіше, художниця додала фактурності тканинам, запікши їх у звичайній духовці, і застосувала різні цікаві техніки. Команда постановників свідомо відійшла від кавказького акценту, але згадала про початкову назву п'єси «Ханум» і відносини між представниками різних фінансових груп суспільства. Ханум. Ханум – це що таке? Це професія, возникшая в основному в 19 веке, як некоторий знак нового буржуазного подхода к отношениям. Ханум – это уже предпринимательница. И вот как эта предпринимательница вдруг поняла, что в этой жизни есть кроме чего-то «ты мне, я тебе», вот это самое интересное. Результати роботи постановників мюзиклу «Ханум» оцінимо на прем'єрі 4, 5 та 6 березня у Одеському театрі музичної комедії імені Михайла Водяного. Наталя Браславська, Борис Мисливцев, «Факти».